Good evening, everyone. With all the press that's here, you must be getting very tired. Доброго всім, вся преса, напевно, дуже втомлена. І я хочу подякувати за те, що ви знайшли час. І сьогодні відзначає рівно один місяць з того дня, коли Росія почала своє жорстоке вторгнення в Україну. У нас наступного дня був саміт НАТО, і в той час я під час того саміту думав про те, і ми говорили про те, щоб у нас була повна єдність з трьох питань між НАТО і європейськими союзниками. Перше – це підтримка України за допомогою військової та гуманітарної допомоги. Друге – це накласти найбільш значні економічні санкції, які коли-небудь були накладені, для того, щоб наказати Путіна і нанести шкоду на його економіку. Третє – це занепокоєння наших союзників, які хвилювалися з приводу того, що відбудеться. Ми врахували всі ці елементи, і сьогодні ми будемо підтримувати ці зусилля і продовжувати їх. Сполучені Штати нададуть більше 2 мільярдів доларів зброї для України, і це було зроблено з того часу, як я став президентом. Це було і боєприпаси, і зброя, яка надходить до України зараз. І сьогодні я хочу оголосити, що Сполучені Штати Америки видадуть більше 1 мільярда доларів на гуманітарну допомогу Україні. Багато біженців України залишаються у Європі і хочуть там залишатися близько біля своєї домівки, але ми готові прийняти більше 100 тисяч у США з тим, щоб об'єднати сім'ї. І ми 320 мільйонів доларів інвестуємо для того, щоб захищати права людини в Україні та сусідніх країнах. Ми також координуємо із групою семи і Євросоюзом щодо енергобезпеки та безпеки в цілому. Завтра ми про це говоримо детально. Також оголосили і нові санкції на більше ніж 400 особах фізичних та юридичних і більше 300 членів Думи, олігархів, компанії, оборони, які підтримують війну Росії. Крім того, велика кількість наших Збройних сил знаходиться в Європі. І ви знаєте, вони створили 4 нові бойові групи в Румунії, Угорщині, Болгарії та Словаччині для того, щоб підкріпити Східний фронт. Путін намагається розколоти НАТО. І це було і в січні, і у грудні, тому що він не думав, що ми зможемо цю підтримку забезпечити. І таким чином я хочу також сказати, що ми зараз спостерігаємо за тим, що відбувається в Європі. Ми продовжуємо нашу єдність із Євросоюзом і є ведучою силою у групі семи. Хочу подякувати і зараз готовий відповісти на ваші запитання, оскільки дуже багато людей є, тому мені дали список, і я почну із Криса, із Associated Press. Перше запитання. Ви говорили про справжню загрозу від зброї, яка використовується, хімічної зброї. І ви дістали якісь розвідувальні дані, що Росія хоче використати цю зброю? Яким чином НАТО буде реагувати на це? Ви знаєте, я розвідувальні дані вам не дам, тому на перше запитання я вам не відповім. Друге, ми відповімо. Якщо він використовуватиме таку зброю, ми відреагуємо в залежності від характеру такої загрози. Джош із Bloomberg. Дякую, пане президенте. У вас гарний голос, ви так тихенько говорите. Можете ви поговорити про дві речі? Про що ви говорили з президентом Ші із Китаю, і чи якісь є дії або немає дій з боку Китаю, і чи вони втрутяться, чи не втрутяться, чи допоможуть Росії, чи ні, чи продадуть зброю, чи якимось чином інше підтримують. Друге, чи можете сказати, що сьогодні ви говорили про те,
що ви зробите відносно нестачі зернових і, зокрема, пшениці. Щодо першого запитання, я дуже чітко спілкувався із президентом Ші, це було 6-7 днів тому назад, я йому напряму все розповів. І в той час я сказав, що я не загрожую йому, але чітко сказав, щоб він зрозумів, які будуть наслідки, якщо він буде допомагати Росії, як це було сказано, якщо очікується, як це все було викладено в наших заявках. Я також зазначив кілька корпорацій американських та інших, які покинули Росію і зв'язку з тим, що зв'язку з їхньою поведінкою, а також ми так провели великі дискусії і в минулому щодо його інтересів, з тим, щоб в нього були відповідні економічні стосунки з Європою, США. І він сказав, що я йому сказав, що для нього буде велика загроза, якщо дійсно він підтримуватиме Росію. Я не буду коментувати детально про те, що ми знаємо, чого ми не знаємо, які будуть наслідки цієї розмови, але завтра чи в понеділок буде конференція, так, із Китаєм 1-го числа. 1 квітня буде конференція. У нас була дискусія, тому що я думаю, що Китай розуміє дуже добре, що їхнє економічне майбутнє більш тісно пов'язано із Заходом, ніж із Росією. Отже, я дуже сподіваюся на те, що він не буде співпрацювати з Росією. Ми також обговорили сьогодні, що ми повинні в НАТО і в Євросоюзі створити систему, за допомогою якої у нас буде організація, яка спостерігатиме за тим, хто порушив санкції, де і коли такі санкції було порушено. І це ми створимо, поки що не зроблено. Отже, якщо ми говоримо про президента Ші, я не маю нічого додати. Відносно нестачі харчових продуктів, чи ми їх обговорювали? Так, ми обговорювали це питання, і це буде. Тому що ця ціна цих санкцій, вона не тільки стосується Росії, а й інших країн, що включає європейські країни і нашу країну. Чому? Тому що і Росія, і Україна була житницею Європи, щодо пшениці, зокрема. Але ми обговорили в рамках групи семи всі питання, які із Сполучених Штатами Америки, тому що Сполучені Штати Америки на третьому місці по виробництву пшениці, так само і Канада. І ми обговорили те питання, яким чином ми можемо збільшити виробництво різних харчових продуктів, щоб не допустити нестачу харчових продуктів. Ми говорили із усіма європейськими країнами, іншими. І ми говорили також про обмеження торгівлі для того, щоб вони не могли посилати харчові продукти за кордон. Отже, ми зараз працюємо з нашими європейськими друзями. Що ми зробимо для того, щоб зменшити загрозу щодо нестачі харчових продуктів. Також говорили про великих американських інвесторів, які також вимагають гуманітарної допомоги, що включає харчові продукти і так далі. Торіна із Wall Street Journal. Моя відповідь така, тому що під час зустрічі Великої Двадцятки ми підняли це питання. Я підняв питання, якщо це неможливо зробити, то Індонезія та деякі інші країни не погоджуються. Але я хочу вас запевнити, що і Україна, і інші країни зможуть брати участь у цих зборах. По суті, Україна
зможе взяти участь у засіданні Великої Двадцятки. А яке ваше було перше запитання? Я не почув. Все залежить від України, яким чином Україна буде брати участь в всіх цих рішеннях. Ми не будемо робити нічого без України. Це є судження, це зараз відбуваються різні переговори, дискусії. Я не брав участь у цих дискусіях, які брали участь Україна. Але від України дуже багато залежить. То їхнє рішення, яким чином буде це питання вирішуватися. Сицилія, ABC. Ви казали чітко, що не хочете, щоб була Третя світова війна. Але чи можливо зробити так, щоб Путін напряму? НАТО. Відповідна буде реакція з боку НАТО. Ви питаєте, НАТО повинна це рішення прийняти. Ви завтра їдете до Польщі. Чи ви самі хочете стати очевидцями того, яким чином вплинула ця війна на тих біженців, які зараз опинилися в Польщі? Чи ви побачите, що відбувається через них на місці? Але ви знаєте, дуже багато різних бойових дій відбувається вже 15 років в різних частинах. Тому зараз найбільше вражає те, що ми бачимо цих молодих маленьких дітей, їхніх батьків і в таборах біженців. І ви бачите чоловіків, жінок, всіх, які повністю розгублені. І ви бачите, що вони так, все це на їхніх обличчях. І вони думають, де я, що відбувається зі мною, що проходить тут. І ми дійсно будемо працювати з ними. Ми забезпечимо спокус Сполучених Штатів Америки те, щоб ми допомагали щодо переселення цих людей, а також забезпечення гуманітарної допомоги як в Україні, так і за межами України. Це не є те, що Польща або Румунія або Німеччина самі повинні працювати тільки вони повинні працювати з цим. Справа в тому, що це міжнародна справа, тому міжнародна громада зобов'язана взяти в цьому участь і зробити все, що ми можемо для того, щоб полегшити страждання жінок, дітей і навіть чоловіків. І ті, хто перетнули кордон, я планую їх побачити. Я також сподіваюся, що я зможу побачити інших. Правда, я не повинен казати, куди я йду, але я зустрінуся з багатьма людьми, хоча це таємниця. Маркус із Der Spiegel. Дякую, пане президенте. Є президентські вибори в 2024 році. Чи так? Справді? Не жартуйте. Але зараз є занепокоєння, що, можливо, ваш попередник або інший хтось може бути обраним президентом у Європі. Цим занепокоєні. Чи є щось, що ви намагаєтесь зробити в НАТО і з НАТО для того, щоб не допустити, а щоб все, що ви зробили, не було, так би мовити, скасовано? Ні. Справа в тому, що я займався уже так довго зовнішньою політикою, що я маю величезний досвід, тому я не маю занепокоєння щодо того, яким чином все це зміниться. Справа в тому, що я не маю планів балотуватися на посаду президента аж до того часу, поки я не побачив, що відбувається у нас, в нашій країні, Вірджинії, коли з нацистськими прапорами ходили, було на насилля, і що похоже було, що було в Німеччині на початку 20-х років, і до того часу я не планував балотуватися, але тоді мене спитали, що ви думаєте про те, коли молода жінка погинула в рамках цих протестів, і я зразу подумав,
А мій попередник сказав: ви знаєте, і з тої, і з другої сторони були гарні люди під час цієї демонстрації в Вірджинії. Тоді я задумався про це. А зараз я знову ж таки дивлюся на те, незалежно від того, який в мене рейтинг, я роблю такі рішення, що я роблю те, що правильно, і те, що для всіх важливо. Я вже багато працюю над цими питаннями, тому ми до виборів ще дуже багато часу, нам ще треба чекати. І я важливо, щоб ми зараз зосередилися на найближчих виборах, щоб у нас було більшість і в Сенаті, і в Палаті представників, щоб я зміг продовжувати те робити, що я зараз роблю щодо економіки і всього іншого, раціонально проводити зовнішню політику і бути лідерами в світі. Отже, це не є нелогічне запитання, якщо ви задасте комусь іншому. Я кажу своїм людям в нашій країні, уявіть собі, що на вас двері Бундестагу зламав хтось, і сотні людей штурмують його. І що відбувається, якщо б це відбулося в вашому Бундестагу чи в британському парламенті, а в нас це було, але що я... Що мене заспокоює, це те, що я не думаю, що ви можете знайти будь-якого європейського лідера, який думає, що моя кваліфікація не відповідає роботі. Я чесно кажу, я не просто хвалюся. Я хочу сказати, що коли я був на першому засіданні групи, саме це було у Великій Британії, і я сказав тоді: Америка повернулася на свої позиції. І я це говорив. Хтось мене спитав, а як довго? Але я знаю, що ви надовго там. Я не говорю про те, що ви задаєте це запитання, мені дуже пощастить, якщо протягом наступних виборів проти мене буде балотуватися той самий опонент. Пане президенте, чи є запитання? Чекайте. Одне останнє запитання. Зачекайте, секундочку. Мені потрібно було бути годину тому назад на засіданні Євросоюзу. Кого я не викликав раніше? Вас. А ви хто? CBS. Стримання не спрацювали. А що ви думаєте, що зробить Путін, виходячи із тих дій, які ви робите? Ви знаєте, ви мене питали про це на самому початку. І я тоді сказав, що я не казав, що санкції його стримають. А санкції ніколи не стримують когось від агресії. Але основна причина, основна ціль санкцій – це підвищення страждань. І так само, як ми сказали сьогодні на засіданні НАТО, що би ми продовжували робити це не тільки наступного місяця, і пізніше протягом всього цього року. І це зупинить його. Чи його поведінка зміниться щодо України? Ні. Ти зі мною тут розіграєш ігри. Ні, я цього не казав. Ми повинні продемонструвати наступне, що найважливіше, щоб ми залишилися єдиними, і щоб ми зосередилися на те, наскільки брутально діє ця людина, і що відбувається. Тобто це важливо. Але якщо ви були на місці Путіна, і ви думаєте, що Європа через місяць розколиться, чи через 6 тижнів, чи через 2 місяці, вони можуть продовжувати те, що вони роблять, іще місяць або більше, але ми продемонструвати повинні те, що ми повністю єдині в своїх діях. Дякую. We'll be right back.